Доброго дня! Сьогодні у нас відкритий урок живопису на тему «Міський пейзаж». Але не просто пейзаж міста, а осінній пейзаж міста. Для того, щоб виконати пейзаж, ми звернемось до творчості художників-імпресіоністів. Наприклад, зараз ми познайомимось з творчістю такого художника, як Поль Сіньяк. Імпресіоністи – дивовижні люди, які створили справжню революцію у мистецтві. Головна мета імпресіоністів була передача враження – імпресії. Зверніть увагу, ми бачимо сосну в день, спостерігаємо кольори неба, землі, дерева. А зараз бачимо ту ж саму сосну, але вже коли вечір, наскільки змінюється колір. Пропоную вам спостерігати ці зміни кольору, як художник майстерно показує різну пору доби – тепла гамма, холодна гамма. Перед вами Альфред Сіслей. Його творчість нам допоможе створити міський пейзаж в кольорі. Зараз ми з вами розберемо деякі поняття. Існують такі види перспективи – лінійна, повітряна, тонова і кольорова. Лінійна перспектива. В ній ми задіємо лінію горизонта та точку сходу глядача.
ми дивимо зразки пейзажу, де ми бачимо саме застосування художникам лінійної перспективи, наприклад, як ці споруді. Повітряна перспектива допомагає художнику зробити відчуття простору. Давайте звернемо увагу на зміни кольору в пейзажі. Колір має різну насиченість. Насиченість пейзажів. Дивіться, будь ласка, уважно на кольори. Колір має різну світлоту. Колір має різну яскравість. Кольорова перспектива допомагає нам відчути плани, пейзажі. Плани ми відчуваємо різними за допомогою кольору. Тонова перспектива допомагає нам створити відчуття плановості в пейзажу, саме тон. Зверніть увагу, як на картинах перший план набагато по тону темніше, ніж другий і третій. Thank you.
А також не забуваємо створювати глибину в пейзажі, тобто плани. Частіше буває перший, другий, третій план. Пошук сюжету в пейзажі. Сюжет – це головне зерно картини. Саме задум, тобто сюжет, робить картину цікавою для глядача. Не забуваємо про плани в пейзажі. Щоб привернути увагу глядача, художник задіює так звану головну точку уваги. Тобто художник може керувати увагою глядача. Дуже важливо знайти саме свій сюжет, той, що буде вам малювати цікаво і не залишить вас байдужим. Для передачі настрою використовуємо колір. А зараз маленька прогулянка рідним містом для вибору сюжету. Пейзаж починається з того, що ми малюємо небо. Небо і земля узагальнено, без деталі. Ніка, ти мене чуєш? Тобто ти зараз робиш зайву роботу. Спочатку небо і земля. І тільки потім, коли у нас є небо і земля, малюємо задній план. Тобто у нас передній план виходить саме останній. Добре. Thank you.